Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулої середи під головуванням першого проректора СумДПУ імені Макаренка професора Любові Пшеничної відбулося спільне засідання Науково-методичної ради та комісії забезпечення якості освітньої діяльності. На порядку денному розгляд двох питань. Про результати онлайн-опитування здобувачів вищої освіти щодо організації дистанційного навчання внаслідок запровадження карантину через пандемію коронавірусу доповідали керівник університетського центру із забезпечення якості освітньої діяльності Марина Ячменик і керівник лабораторії дистанційного навчання Інна Колесник. 615 респондентів з усіх структурних підрозділів педагогічного університету у травні місяці дистанційно відповідали на 15 запитань, як закритої, так і відкритої форми. Аналіз анкет свідчить, що понад 90% викладачів університету у повному обсязі і з належною якістю забезпечили викладання курсів у дистанційному форматі. На допомогу переважній більшості студентів прийшли віртуальні освітні середовища Moodle, Google Classroom, месенджери Viber, Messenger, Telegram, WhatsApp, комунікаційні технології Zoom, Skype тощо. Утім, понад 4% опитаних зазначили, що не дотягують до сучасного технологічного рівня комунікації, або ж він не дотягується до них у глибинку. Половина респондентів користувалася послугами репозитарію університетської бібліотеки, проте здобувачі вищої освіти деяких спеціальностей зауважили, що краще було б мати більше методичних, інформаційних, електронних ресурсів та онлайн-курсів. Понад 55% студентів, що взяли участь у онлайн-опитуванні, відзначили, що хотіли б застосувати елементи дистанційного навчання і надалі. До 31 липня продовжений карантин, але яким він буде далі, ви сьогодні можете аналізувати події в світі. Німеччина повернулася до жорсткого, інші країни також, ніде не зменшується, а навпаки, як по спіралі, робиться новий виток до цього. Сьогодні, на 1 вересня, коли почнеться освітній процес, нам треба вже включатися, і я впевнена в тому, що якщо ви знаєте, перші курси ми матимемо тільки на 1 жовтня, і бакалаврату, і магістратури, то другий, третій, четвертий і другий магістратури – це ті, які, мабуть, прийдуть на 1 вересня, прийдуть, скоріше всього, в дистанційній освіті. То ми, як викладачі, повинні бути 100% готові до цього. Тому ми пропонуємо не тільки курси, а й тренінги, які буде проводити і Юля Іванівна, і, можливо, на кафедрах у вас будете запрошувати, чи в інститути, для того, щоб ще раз наголосити, навчити, допомогти використовувати і платформи Moodle. Ми більше акцентуємо на ній увагу, бо у нас прописано і в положеннях у наших, але сьогодні не заборонено користуватися і іншими платформами для того, щоб, звичайно, був позитивний результат. Питання друге порядку денного – ще одне онлайн-опитування тепер вже науково-педагогічних працівників та здобувачів вищої освіти стосовно певних аспектів, а краще сказати, гострих кутів такої проблеми, як академічна доброчесність. Відповіді на приблизно таку ж кількість запитань – 17, з яких 14 закритої і 3 відкритої форми, виявили, що 85% респондентів серед студентів добре знайомі з поняттям академічної доброчесності, а майже 98% опитаних знають, що таке плагіат, і обізнані з можливими ризиками. Понад 80% опитаних знають, що в університеті використовуються програмні продукти для виявлення плагіату в студентських роботах. А 93% опитаних студентів знають про заходи, що застосовуються при виявленні академічного плагіату. Абсолютно усі викладачі педагогічного університету знайомі з поняттям академічної доброчесності. 92% з них знайомі з відповідними нормативними документами, що діють в університеті. 62% опитаних – завжди перевіряють свої наукові праці на запозичення, понад 32% іноді, решта – ніколи. При цьому 75% опитаних вважають доцільним продовжити розпочату в університеті роботу у цьому напрямку.
Питання академічної доброчесності – це одне з головних питань вищого навчального закладу. Воно стосується як науково-педагогічних працівників, співробітників, так і, звичайно, здобувачів вищої освіти. На сьогоднішній день в законі про освіту існує 42 стаття, яка чітко визначає, що таке академічна доброчесність, яким чином дотримуватися, яка відповідальність за недотримання академічної доброчесності. Для того, щоб вимагати із викладача чи із добувача і говорити про відповідальність, спочатку треба донести цю інформацію до них. В університеті створені дуже багато різних документів. Це і кодекс академічної доброчесності, працює комісія з академічної доброчесності. Це і розроблено положення щодо застосування системи академічної доброчесності. Проводяться тренінги, включені певні дисципліни або в дисципліни певні розділи чи лекції щодо академічної доброчесності. На сьогодні ми провели опитування як здобувачів, так і науково-педагогічних працівників щодо обізнаності. Визначили ті проблемні питання, які на сьогоднішній день існують. Вони нам надали пропозиції, на що звернути особливу увагу. І прийшли до висновку, що роботи у нас багато, ми продовжуємо її, ми плануємо на наступний навчальний рік і будемо проводити певні заходи, які будуть збільшувати і відповідальність кожного із учасників освітнього процесу щодо виконання умов академічної доброчесності, щодо дотримання, щодо внесення змін до певних документів нормативних чи актів по університету, а також результативності нашої подальшої роботи для того, щоб ті критерії щодо покарань, які несуть за невиконання академічної доброчесності, не стосувалося ні здобувача, ні викладача нашого університету. Вчена рада педагогічного університету на своєму червневому засіданні прийняла рішення про зміну назви Навчально-наукового інституту історії та філософії, який було створено 4 роки тому. Детальніше про це директор інституту Юлія Подрєс. Даний структурний підрозділ має понад 90 років. За цей час із зрозумілих причин його назва декілька разів змінювалася. З 1981 року тодішній історичний факультет був повернутий до Сумського державно-педагогічного інституту, і з того часу він безперервно функціонує на базі сьогоднішнього університету. Донедавна наш інститут носив назву «Навчально-науковий інститут історії та філософії». Але за рішенням вченої ради з 1 вересня 2020 року структурний підрозділ матиме назву «Навчально-науковий інститут історії, права та міжнародних відносин». Нова назва пов'язана із ліцензуванням і активним розвитком нових спеціальностей – спеціальностей права та міжнародних відносин. З назви зникло слово «філософія», але це не біда. Спеціальність «філософія» продовжує розвиватися, функціонувати в нашому структурному підрозділі, і разом з тим функціонує і цілий ряд філософських дисциплін. Як завжди, ми запрошуємо абітурієнтів на навчання до Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин. З умовами вступу ви можете ознайомитися як в приймальній комісії нашого університету, так і на офіційному сайті. Без знання минулого не буде майбутнього. Тому уявити педагогічний університет без історичного факультету просто неможливо. У Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка він з'явився в числі перших 90 років тому. Наступником та продовжувачем його традицій став навчально-науковий інститут історії, права та міжнародних відносин, створений у 2016 році. Сучасний, амбітний та конкурентоспроможний, він пропонує 5 спеціальностей. Кожна з них має високу якість освіти і відкриває яскраві перспективи для випускників у майбутньому. Історія буде завжди. Скільки люди житимуть, їм буде цікаво, що було до них. І наше завдання – ділитися історією з новими поколіннями. Земля приховує в собі стільки таємниць, і в нас на Сумщині їх реально безліч. Скіфи, северяни,
кельти. Кого то тільки не було. Археологія дозволяє мені по-справжньому доторкнутися до історії. Здобувши освіту за спеціальністю міжнародні відносини, я зможу працювати у посольствах та консульствах. Я буду творити історію своєї країни, поліпшувати її та відкривати всьому світу. Бути юристом – це вдумлива та кропітка робота з документами, а також спілкування та взаємодія з людьми. Я буду впливати на історію. Розбиратись у філософії означає дивитись у сутність всіх речей. Бачити, як змінювався світогляд людей, і є розуміння історії. Випускники навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин зможуть стати в житті тими, ким самі забажають. Бо вони мають фундаментальну освіту, вміють мислити, аналізувати і тому безсумнівно займуть своє місце в історії. І воно обов'язково буде під сонцем. У четвер спеціалізована вчена рада, яку очолює доктор педагогічних наук професор Аліна Збруєва, прийняла захист двох дисертацій на здобуття вченого ступеня кандидата педагогічних наук. До Сумського педагогічного університету завітали двоє здобувачів з Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Обидва – громадяни Китайської Народної Республіки, обидва – і Лі Ліцюань, і Ян Сяохань – захищалися за спеціальністю 13-2002 – теорія та методика музичного навчання. Наявність у тому чи іншому закладі вищої освіти України студентів і аспірантів з Піднебесної сьогодні вже нікого не здивуєш. Українські університети приваблюють іноземців з Азійського регіону значно меншою вартістю навчання, аніж у конкурентів, при значно вищій якості освіти, яку вони пропонують. А от те, що китайські претенденти на український кандидатський диплом з Одеси, незважаючи на проблеми з карантинними обмеженнями, їдуть захищатися до Сум, можна пояснити лише високим фаховим рівнем докторської спецради на чолі з Аліною Збруєвою, адже чверть її членів – доктори педагогічних наук і мистецтвознавства, професори, представники саме навчально-наукового інституту культури і мистецтв, що відповідає профілю дисертаційних досліджень обох здобувачів. Лі Ліцюань досліджував формування методологічної компетентності майбутніх вчителів музичного мистецтва в процесі вокальної підготовки, а Ян Сяохан, фрагменти захисту якого ви і бачите, заглибився у проблему методики формування пропедевтичної компетентності магістрантів музичного мистецтва в процесі підготовки до викладання вокалу. Офіційні опоненти у своїх виступах відзначили, що дисертації є логічним продовженням і доповненням наукових пошуків, які велись і ведуться здобувачами у обраному напрямі. Практичне значення цих робіт незаперечне, методику можна впроваджувати у практику роботи мистецьких факультетів педагогічних університетів. Звичайно, є певні дискусійні моменти, але висловлені побажання як офіційними опонентами, так і членами спецради не впливають на загальну позитивну оцінку виконаної роботи, яка є самостійним, закінченим дослідженням, певним внеском у теорію та практику вокально-виконавської підготовки магістрантів педагогічних університетів. Аналіз обох робіт, авторефератів та опублікованих наукових праць дає підстави для висновку, що дисертації китайських науковців відповідають стандартним вимогам порядку присудження наукового ступеня кандидата педагогічних наук, затвердженого відповідною постановою Кабінету міністрів України, і дають підстави для присудження Лі Ліцюаню і Яну Сяоханю наукового ступеня кандидата педагогічних наук. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників Сумського педагогічного на спортивних аренах. Днями англійська футбольна прем'єр-ліга відновила матчі сезону 2019-2020 і Манчестер Сіті, у складі якого грає магістрант Інституту фізкультури Олександр Зінченко, здобув дві перемоги. Першу над Арсеналом з рахунком 3-0
І Зінченко був на лаві запасних, а от у матчі 30-го туру проти Бернлі Олександр вийшов на поле у стартовому складі і провів матч без заміни з оцінкою 8 балів. Кращі показники лише у тих чотирьох його одноклубників, які відзначилися 5 сухими забитими м'ячами. З понеділка у Борисполі і Сумах почалися матчі 3-го туру Чемпіонату України з хокею на траві, які мали відбутися у квітні. Бориспільський «Колос», який очолював турнірну таблицю після 2 осінніх турів 2019 року, по черзі приймав квартет сумських команд. І якщо після матчу з хокеїстками «Сумдеу», які не з'явилися на гру, бориспільчанки записали до активу технічну перемогу, то у зустрічі зі студентками Інституту фізкультури педагогічного університету лідер зазнав нищівної поразки 1-5. Хет-трик оформила Карина Леонова, дубль у активі Алевтини Шалигіної. Реальну перемогу «Колос» здобув над дівчатами зі Здюшор «Динамо» 4-1, а сумчанці, у складі якої і студентки, і випускниці Інституту фізкультури педуніверситету, програв в суху 0-5. Що ж до поєдинків на стадіоні у парку «Казка», то команда Інституту фізкультури без проблем розібралася зі Здюшор «Динамо» 6-0. Сумчанка виграла у неї 18-0, а студенток «Сумдеу» переграла не менш впевнено 14-0. У п'ятницю сумчанка, яка з 27 очками очолила турнірну таблицю, зустрічалася зі студентками Інституту фізичної культури педагогічного університету. Вони напередодні святкували перемогу у студентському дербі над суперницями з «Сумдеу» 4-0, впритул на відстань одного очка, наблизившись до «Колоса», який іде другим. Цікавий і безкомпромісний матч з безліччю нереалізованих гольових моментів у сумчанки завершився тим не менш її результативною перемогою – 8-2. Заключний тур жіночого чемпіонату України з хокею на траві має відбутися у Сумах 9-13 липня. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!